так. Якой бы у меня не был, он сам не точно задумывается. От этого они должны не лезть, чтобы сейчас все работать, им нужно сейчас найти. Дальні заходи, що це посилення заходи безпеки, викладені вони, ви знаєте, у нас були на терміново тисну вічі, на заміновували ескураду, подібні повідомлені умови. Завдання поліції є забезпечення правопорядку, не допущення дестабілізації. І в тому числі належно від органів влади місцевого самоврядування. Тому дійсно в центральній частині міста виставили додаткові наряди для забезпечення публічного порядку і безпеки. Крім того, у нас вибухотехніки оглянули як керівники міської ради, так і прилегла територія. І відповідно проводиться погляд для того, щоб ніхто відвідувачів міської ради не заніс нічого небезпеки. В даний час все нормально, стабільно, ніяких скарг на роботу поліції не надходило, нічого підозріло, протиправного нам не виявили. Працюємо в стандартному режимі, маємо повне розуміння громади міста про